Відсотків 90 думають, що Тетяна – це моя дружина, і що ми живемо там в хаті біля Тернополя, і їм приходиться це все ламати їхнє от це уявлення. Ти маєш якийсь соціальний капітал, і його треба інвестувати в нашу перемогу. Вітаю! Це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях відомий український комік-актор, а також телеведучий, і всі його більше за все знають як Володько. Тарас мене звати в житті. Я час від часу стараюся про це нагадувати, бо деякі люди думають, що я один і той самий, що на сцені, що в житті. Тому вони десь зразу побачать мене на вулиці, зразу кажуть, Володька іде по 50 грам. Зразу мене. Я кажу, ні-ні, я трошки інша особа, ніж там. А не кажуть так, Володька, не позор мене? Це основний привіт зі мною. Це Володька, не позор мене, це перше, що мені говорять. І друге, а де Танька? Тому що я не знаю, чи це мені так здається, але принаймні ті люди, яких ми зустрічаємо, то відсотків 90 думають, що Тетяна – це моя дружина, от, і що ми живемо там в хаті біля Тернополя, і їм приходиться це все ламати їхнє от це уявлення. До речі, от зараз ви продовжуєте разом виступати, але ваша діяльність зараз з командою ВІП Тернопіль, і ви постійно їздите з благодійними виступами, концертами, і сьогодні також концерт, де ви будете збирати гроші, наскільки я знаю, на 30 автівок. У нас було 30, мені здається, кілька тижнів тому, зараз вже 32, тому що ми закриваємо наші запити, ми закриваємо їх по черзі запити. І відповідно, коли ти кажеш людям, люди приходять, кажуть, нам треба автівку. Ми кажемо, добре, хлопці, але в нас от така черга, ми не зможемо це оперативно зробити. І хтось каже, що треба нам вже, хтось каже, давайте ми запит вам зробимо, ми поставимо його в чергу, може воно якось швидше закриється. І автівки – це тільки частина. От недавно нам поступило замовлення з Тернопільського регіонального центру, от треба було на 500 турнікетів, то ми сказали, треба, ми от зразу взяли, знайшли гроші, ну то ми збираємо просто гроші в велику купу для того, щоб поїхати потім і купити зразу велику кількість автівок. І прийшлося трошки вділити і купити от турнікети. Чи рахували вже кількість тих концертів, які дали? Я, напевно, скажу так, що ми не рахували, бо ми давали якісь концерти ще в вересні, здається, минулого року. Потім в нас були ще якісь і такі індивідуальні виступи. Я ще займаюся стендапом, то це чи можна рахувати їх разом, не знаю. Але це фактично цього року, це цілий травень і цілий червень, от ми їздимо без перестанку. Крім благодійної діяльності, ви продовжите так професійну свою діяльність? Ну, як продовжуємо? Власне, концерти – це і є професійна діяльність, тому що зараз зйомок немає як таких, Ліги сміху теж немає, і от концерти – це от така наша віддушина з благодійною ціллю. Чи ніколи не боялися того, що от ви залишитеся актором однієї ролі – Володьки, так як це було, до речі, з Шуріком? Можливо, але це мене, чесно кажучи, не дуже лякає, тому що я паралельно займаюся ще стендапом. І от, власне, стендап – це той вид гумору, де я розказую, чим відрізняється Володька від Тараса Стадницького. І це дуже хороша тема, якою можна оперувати не одну годину. Власне, це стало підґрунтям для такого розвінчування моїх міфів. До речі, а де ви застали війну? Війну я застав вдома, в ліжку. 24 лютого 2022 року мав бути концерт, мій сольний стендап в Тернополі, який ми перенесли через коронавірус. І от нам вже сказали, ми вже сказали, от в лютому ми його зробимо. І я ранком встав, я почитав новину про початок нападу. Я спочатку не повірив, потім включилася сирена, я зрозумів, що воно вже все серйозно. Жартома написав своєму колезі, який мав їхати зі мною, Сашко, я завожу дітей в школу, забираю тебе Емілієм Тернопіль. Він теж жартома відписав «Окей», і це, напевно, були останні наші жарти на тодішніх два тижні, бо там вже воно почалося якісь такі незрозумілі для мене дії, перших 2-3 дні, коли я був такий повністю у прострації. А потім я зрозумів, що для мене це було таким якимось дуже неочікуваним шоком, бо я людина така математичного складу розуму, і я до кінця не вірив. Я не розумів, для чого може бути оцей напад і взагалі як таке може бути. Але потім мене трошки розтормосив запит з одної з вертолітних бригад. Мені написав хлопчина, який сказав, що от нам треба прилади нічного бачення, і ми не знаємо, де їх взяти, якщо можете допомогти, хоча б якусь суму. І я оголосив збір в Фейсбуці, там в загальному був запит на 40 тисяч гривень. І поки я шукав цей прилад нічного бачення в Польщі, я зайшов і там за годину ми назбирали 240 тисяч.
І я зрозумів, що в принципі, от я можу своєю публічністю якимось чином і впізнаваністю якимось чином долучитися до того, щоб допомагати от, власне нашим військовим. І там вже запустився такий маховик в волонтерському плані, тому що почалися спочатку це прилади нічного бачення, потім ми почали допомагати і на Харківщину на різні автомобілі. Потім ми почали плести маскувальні сітки, і воно от закрутилося таким чином. Ви розповідаєте, правда, неймовірні речі. Та я думаю, що в кожної людини, яка почала от помагати зараз, чи навіть з 2014 року, це є звичайна річ, коли ти усвідомлюєш, що ти можеш якимось чином допомогти. Крім того, що ти маєш якусь публічну впізнаваність, що ти маєш якийсь соціальний капітал, і його треба інвестувати в нашу перемогу от таким от чином. Ви сказали, що зараз почали записувати такі свої стендап-проекти. Так. Ви сам автор, так? Так, так. Ну, в стендапі, мені здається, по-іншому і не сильно буває, бо дуже важко написати щось таке, що тебе, як це правильно сказати, що тебе непокоїть, що в тобі резонує, щоб це написала інша людина для тебе, тому що ти мусиш сам це пережити. І мені здається, що це, власне, стендап, це той вид гумору, де ти розказуєш то, що тобі цікаво, що тебе хвилює, і маєш можливість поділитися своїм баченням світу в певному гумористичному форматі з іншими людьми. До речі, ви сьогодні згадували на початку інтерв'ю, що постійно люди вам підходять, жартують. Mm-hmm. Тобто ви вже з цим звиклися, так? Оця друга сторона публічності. Та. Є вже трошки така звиклість, бо це там не один раз і не два рази. Єдине, що я можу на це не вельми адекватно реагувати. Я так, ну, не вельми адекватно, це так трошки в лапках, але коли я виходжу гуляти, скажімо, з дітьми, і це трошки відриває мене від того часу, який я планував присвятити сім'ї. Але це, я розумію, що це такі побічні сторони моєї роботи, і треба з ними якось так само миритися. І наостанок, ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо. Та єдине побажання, щоб пошвидше ми вигнали ту всю зразу з нашої землі, щоб пошвидше закінчилася війна, але треба розуміти, що ми можемо повпливати на швидкість закінчення війни виключно своїми донатами, своєю допомогою. І кожного дня, дякуючи тим воїнам, які от боронять і гонять нашого ворога, ми маємо розуміти, що ми, дякуючи їм, можемо робити те, що ми робимо, і вдячністю донатити, помагати і рухати кожен на своєму місці ту перемогу якось пошвидше до свого логічного завершення. Я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам! Дякую.